ми повинні розуміти, що йде війна і треба сприймати події такими, як воно є. А все остальне ви побачите на сцені. Чим відрізняється кожне нагородження? Вони в чомусь схожі, а в чомусь відрізняються. Схожі в тому, що відбір йде максимально прозоро, він обговорюється в соцмережах. Чим відрізняється? Тим, що кожного героя представляють на сцені і розказують, чому саме він народний герой. І пропустити через себе, через свою душу кожну розповідь – це важко. Але тоді починаєш розуміти, для чого ми живемо і чому, і що ми живемо поряд з такими героями. І це епоха героїв, захисників нашої країни. Хочу в першу чергу подякувати організаторам цього заходу, завдяки яким ми маємо нагоду вітати наших героїв у цьому чудовому місці. По-друге, хотів би подякувати всьому народу України за їхню допомогу, за збір срібла для Ордену Народних Героїв України. Це дуже важливо, якби не ви, не було б цієї нагороди. По-третє, хотів би дуже подякувати членам Нагородної Ради Ордену Народних Героїв України. Вони виконують дуже складну роботу. Вибрати із сотень або тисяч дійсно гідних кандидатур декількох, я вважаю, що це дуже складно. Тому я хочу побажати їм залізних нервів, терпіння. Тому що, на жаль, війна ще не скінчилася, і в нас дуже багато героїв, яких треба нагороджувати. І поки в нас буде змога, ми будемо виготовлювати ці нагороди. Найголовніше, хотів би подякувати тим людям, які для нашої країни не шкодують нічого, ані сил, ні часу, ні свого здоров'я, ні, на жаль, інколи навіть життя не шкодують. Хочу подякувати нашим героям, не тільки від себе, а від всього народу України. Ще трошки про народних героїв України, про орден. Це унікальна нагорода, це не державна, це дійсно народна нагорода, яку створив я з моїм другом Андрієм Боєчко заради того, щоб ті люди, про яких я казав, наші герої, щоб вони знали, що народ, їхня країна, їхній народ знає про них, пам'ятає про них і цінує те, що вони роблять для своєї країни.